Всім привіт, друзі! В цьому відео я вам, як завжди, розкажу і покажу ось таку невеличку проблему. Є бензобак, і в ньому збирається вода. Її тут не повинно бути. Є простий спосіб її прибрати. Зараз покажу вам. Для того, щоб це зробити, в першу чергу знімаємо пробку, щоб вона не заважала. Далі знаходимо ось такий дріт, бажано гнучкий, не товстий. І просовуємо ось в цей отвір. Трошечки рухаємо туди-сюди. Виймаємо. І ось такий чудовий результат. Вся вода стікає в даний отвір. Все, проблема вирішена. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Ставте цьому відео лайк. І слава Україні!